Declimated проти Ханівуд. Чому Ханівуд найкращий за даного конкурента і за інших в тому числі? Привіт, друзі! Я із України і радий вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку містер Атлант, якщо мене хтось не знає, тому представся. В цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та схопчого формату, тобто битва P2P Games. Ханівуд проти Declimated. Яку гру обереш саме ти? Поїхали! Розпочнемо ми з нашого любого проекту, і це Ханівуд. Отож, про проект Ханівуд. Ханівуд – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри, мені це точно. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так, всього ж за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого нарувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант він є набагато простіший – це заробляти, поклавши монети кон в стейки. Команда. Якщо говорити про команду Ханівуд, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається досвідчених людей. В цьому можна впевнитися, поглянувши на ажіотаж даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Bitmart, Окіс, Darkstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Ханівуд – це та гра, яка має власну велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів, що безумовно позитивно вплине на ціну. А ось тепер перейдемо до конкретних Ханівуд, і це Declimated. Наше бачення. Ми створюємо онлайн-гру пісочницю для кількох гравців, де гравці повинні використовувати вміння та інтелект, щоб здобувати ресурси, торгувати з іншими гравцями та виживати у ворожому апокаліптичному середовищі. Declimated – це багатокористувацька науково-фантастична гра на виживання, яку ми розробляємо на Unreal Engine 4. Unreal Engine 5 з 22-го року, щоб досягти такого невеликого масштабу та значної сікості. Є дві фракції гравців – люди, громадяни та поліцейські кіборги. За обох грають реальні люди. Ми використовуємо технологію блокчейн для керування внутрішньою ігровою торгівлею, цифровим дефіцитом і правом власності на віртуальні предмети, які зберігатимуться в цифровому гаманці на смартфоні гравців. Наш цифровий так і називається Dio. Його можна заробити або отримати фрі, використовувати для купівлі, продажу чи обміну віртуальними предметами, оновлень і, власне, налаштувань. Окей, їдемо далі. І що у нас з вами далі? А далі з вами у нас це порівняння Ханівуд та Declimated. Declimated – це гра жанру P2P, котра є, власне, непоганою, але її однозначно, як одріростовий, вона все-таки не дотягує до нашого любовного і всіма відомого Ханівуд. Свою чергу Ханівуд вибрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість усвоєння своїх розмових навичок та інші аспекти. Якщо прийняти ігровий процес, а також графік, то серед двох конкурентів явним фаворитом вийде Ханівуд. В підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримав Ханівуд, тому вітаємо його із даною перемогою. А ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!